Всім привіт, з вами Богдан. Сьогодні в роботі головка від дев'ятки і хочу вам показати, як полопали регулювачні шайби. Ось дивіться, шайби просто полопали. Вони в трещинах, коли я їх достаю. Це засіла шайба. Налопла, розійшлася, там засіла. От бачите, все в трещинах. Шайба лопнула на 4 частини. Тут взагалі стакан злюзувало. Витягнути його не можу. Заостінюється і не відтягується. О, витягнув. Дивіться, по стакану просто пішли заусенниці. Через то його не міг витягнути. Оце так. Розбило шайбу, і шайба вже розбила стакан. Знаєш, які тут причини можуть бути? Перша причина. Неправильно були відрегулювані зазори, то кореспондував по шайбам. І друга причина – це шайби перекалені. Просто браковані шайби, вони перекалені. І вони просто лопають, і все. Ми йдемо купляти нові стакани, нові шайби. І робити головку. В принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу.